До Всесвітнього дня без тютюну вже не вперше долучаються небайдужі до цієї проблеми студенти УЖНУ. Цьогоріч вони разом із лікарями обласного центру здоров'я закликали своїх однолітків в університеті та гуртожитку сказати тютюну «ні». Є серед моїх знайомих люди, які вживають тютюнові вироби. І я активісткою не була, знаєте, проти якось того, щоб вживали такі вироби, але все-таки страждають і навколишнє середовище, і люди, які оточують цих людей, які вживають сигарети, так? І вони мають великий вплив шкідливий на здоров'я людей. Щороку у світі жертвами тютюнопаління стає близько 7 мільйонів людей. Ще 900 тисяч помирають тільки від того, що були так званими пасивними курцями. В Україні тенденція до тютюнової залежності, на жаль, проявляється в ранньому віці і так само загрожує ранньому розвитку різних патологій та ускладнень для організму. Більше 1 мільярда людей на планеті є курцями. І, до речі, дуже цікава статистика, що 80% курців на планеті є жителями країн з низьким і середнім достатком. І весь тягар, який пов'язаний з поганим здоров'ям і смертністю, якраз лягає і на так бідні країни. Цього року тема Всесвітнього дня без тютюну присвячена серцево-судинним хворобам, які займають перше місце за смертністю, а тютюнопаління – чи не головний фактор ризику. Окрім плакатів, студенти роздавали спеціальні інформаційні брошури, де описані всі ризики. Якщо виникнення серцево-судинних захворювань причиною першою є підвищений кров'яний тиск, то друга причина – це саме куріння. От про це хочеться донести в цьому році, і на це направлена кампанія. Варто зазначити, що в Україні за останні роки кількість курців зменшилася. Їх поменшило з 28 до 22%. Найбільш активними курцями є молодь. Саме тому організатори акції вирішили проводити її серед студентів.